Купець, депутат міської думи Іван Афанасійович Коржупов, був доволі цікавою особистістю. Окрім цієї будівлі у Запоріжжі, йому також належали будинки у Харкові та Полтавській губернії. Своїх статків чоловік не соромився і не приховував. Відомо, що у 1907 році, шукаючи дружину в газеті «Шлюбні оголошення», Коржупов опублікував усі свої прибутки. І там він у цьому брачному оголошенні розповідає, що він володіє дуже великими грошима. Якщо не помиляюсь, у нього там написано, що він півмільйона рублів. 500 тисяч рублів – це дуже-дуже-дуже великі гроші. Ну, щоб глядачі розуміли, ну, наприклад, десь кілограм м'яса у ті роки, у 1907 році, коштує, ну, в середньому 40-50 копійок. Цей будинок, розташований у самісінькому центрі міста навпроти Свято-Покровського собору, прибутковий, адже власник здавав його приміщення під оренду. Дуже багато людей тут буває, тому ця прибуткова нерухомість, як казали, вона приносила дуже великий прибуток. Він здавав в оренду Іван Афанасійович. Перший поверх – це магазини, ювелірні всякі такі вироби продавали, ті ж хрестики, коли тут хрестили. Деякий час навіть одне з фотомастерських ось міста тут розполагалося. Це таке фотоательє Когана. Споруда виконана у цегляному стилі без використання штукатурки чи фарби. З-поміж інших вирізняється кованою металевою огорошею на даху. Та тим, що усі віконця, двері, декоративний поясок між поверхами і орнаменти оздоблені цеглою. А квітка у верхній частині фасаду на одній осі з тим місцем, де до революції знаходився Свято-Покровський собор. Його було знищено більшовиками і тепер відбудована споруда трохи змінила місце розташування. Тут були металеві балкони. Раніше була така арка, можна було в'їхати на конному екіпажі. Ось якщо придивитись, на другому поверсі є такі стирчачі рельси. Зараз би назвали швеллери такі металеві. От, зрізали. Ну, звісно, мені невідомо, коли це сталося, але зрізали ці металеві ось балкончики. За радянських часів ця будівля досить довго слугувала школою. Згодом її передали у володіння Добровільному товариству сприяння армії, авіації та флоту. Зараз будинок не використовується, однак є об'єктом культурної спадщини Запорізької області.